ласкаво прошу до острова Уляндо. Це неймовірне місце з дивовижними краєвидами, що знаходиться в 120 кілометрах від Корейського півострову. Острів Уляндо має вулканічне походження, і утворився він приблизно 90 мільйонів років тому назад в результаті виверження підводного вулкану. Територія має практично ідеальну круглу форму з виступаючими мисами. Повна окружність острову – 56,5 кілометрів, а довжина узбережжя – всього 9,5. На острові проживає близько 10 тисяч осіб, які переважно займаються туризмом та риболовлею. Першим ділом після того, як ми заселилися, до речі, про це було в минулому відео, якщо ви не бачили, рекомендую подивитися, ми поїхали снідати. Отже, наша перша зупинка – це Коренція Пулвіла. Ми приїхали в ресторанчик поїсти, і такий гарний, і тут такий вид класний. Це величезний готель, з якого відкривається ось такий нереальний вигляд на Східне море та гору Сангот. Тут ви можете смачно поїсти, відпочити на терасі з чашечкою смачної кави та насолодитися природою. Хочеться окремо сказати про персонал. Нас так тепло прийняли, вони були дуже привітні. Ми, звичайно ж, трошки поспілкувалися, пофотографувалися з ними і вирушили в наступне місце, яке знаходилося в 5 хвилинах від цієї вілли. Лео, say hello! Hello! Храм Санбулса – це стародавній храм, побудований в 2000 році на піки Мірекбонг в північній частині Уляндо та горі Сангоцан. Це місце, яке не можна пропустити нікому. Смачно? Вкусно, по-полтавському вкусно. Тримай моє пиво. Смачно? Канада에서 살았어요. Це ваші фанати? Фанати преследуют. Я сбежал на Уляндо. Сбежал просто. И все равно преследуют, все равно находят. Я не знаю, куда мне деваться. Проблема вся в том, что мы разом приехали. Да, чем у вас? Чего же? Ну, аромат. Знайомтесь, це Улла, божество-охоронець гори Сангот, яка охороняє цей острів з часів, коли він був безлюдним. Це персонаж одного з ресторанів, який знаходиться на цій території та належить до резорту «Космос», про який також є дуже цікава історія. Архітектор, який створив цю будівлю, розповів, що коли вперше побачив цю землю, йому прийшла в голову ідея побудувати щось незвичайне, тож він створив таку космічну будівлю. Завдяки горі Сангот, яка має незвичайну форму і довгий час вважалася священною вершиною та джерелом цілющої енергії, яка здатна зцілювати і омолоджувати, вважається, що ця будівля отримує найкращу енергію в Уляндо.
Я не була ще на таких островах. Це острів. А, Боже, ми на острові. Точно, а я й не туди. Ще одна цікава історія про скелі Самсона Мрок. На відстані здається, що їх лише дві, але насправді три. Згідно з легендою, три ангели, які заблукали в цих прекрасних місцях, не змогли вчасно повернутися на небо і перетворилися на скелі. Це одне з найпрекрасніших місць в Улюндо. Це що? Це якийсь завод по виготовленню продуктів із гарбуза? Це якийсь джем з гарбузу. Це гарбузні жукарки. Це гарбузні, мабуть, якісь такі більш молочні. Мукпа. Йокую. Постеля, ламати. Зараз треба її відчути. Танері, Клавіна, постелі. Оцього. Прикольно, але така резина. Дякую. Маски того. Черепаха? Так. Да. Ну це не я знаю, це просто цей дядечка сказав. Як же тут пахне. Боже. Мені не віриться, що я зараз знаходжусь прямо посеред моря, в самому центрі. Thank you.
Я хотела з тобою джан зробити, ну. Це все із-за вікна. Або забагато емоцій, бо я перегуляла. Дівка. Смачно тобі? Смачно, хоч все красиво. Ой, спать. Я почала пити, такі всі пішли. А мене якось не вставляє. Це мій третій стакан. Холодного такого. Я завжди беру або каву, або чай. А ти мала той на бабулам? Оце? Да. Це все звісно треба. Поспинило, мати. Проснулась, дівка. Бабулечки грають, що за крикет? Крикет. Кореї, вони взагалі дуже багато грають і спортом займаються. Прям так розвинуто в них. Їдеш вечірку, 4 ранку, а бабусі і дідусі вже в парку стоять і під музику роблять. Да, да. І на цих площадках, де спеціальні тренажери, реально в основному тільки люди похилого віку. Ми приїхали в ще одне гарне місце. Пансіонат. Пансіонат? Ось це пансіонат, а це кафе на території пансіонату. А, ну от. Оце пансіонат, а це кафе на території пансіонату. Дякую. Ну, бачиш, тут столики є? Так. Та. Солодка чи солона? Солона, яка солодка? Ну, вона тут часто солодка. Рибний базарчик. Як же ж на острові без нього? Взагалі Корея славиться рибою, різними мідіями, морепродуктами. О, май гад. Я ніколи не бачила вживу.
День сьогодні був максимально насичений, але наступний чекав не менш яскравий, тому ми поїхали додому відпочивати і набиратися сил. You spent most of your nights just sitting on your own. I should have done so much more. I've given you the things you asked before. And I know I was wrong. It's what I try to tell you with my song. Tell you with my song. What if I said I'm sorry? What if I'd make a scene? Wouldn't that make you Нарешті. Again, all I ever need? Нарешті. Нарешті ми лягли. Didn't I make you smile? Didn't I make you feel like you were happy for a while? Я з Полтави, мені все можна. Я з Полтави, мені можна. Мене суржу. Йомуро, мальчик. Сеу. Йомуро. Сеу, ши. Нам сказали, що на тому острові живе пара з дитиною, трьохрічною. І вони самі вирощують їжу і їдять те, що виростили. І зловили. Прозловили, не знаю, але щось вирощують. Чи так намбур, чи батат. What if I said I'm sorry? What if I make a scene? But I hope that you give me one more chance to make you mine. Whoa, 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 whoa. What if I said I'm sorry? What if I said I'm sorry? Whoa, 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 whoa. What if I said I'm sorry? What if I said I'm sorry? Скажи мені, чому на серці жаль, казка не про нас. На жаль, на жаль, на жаль, інший рой нас. Забути все молю, то скажи чому. Я так тебе люблю. На добраніч. Яке на добраніч, як 9 година.